Мініпуля – це найбільша перешкода для контрнаступу. Про таке пише Washington Post із посиланням на солдатів української армії. В американському виданні зазначили, що відстань перед російськими позиціями всіяна мінами від 5 до 16 кілометрів. І замінувати територію у буферній зоні російським військовим дозволила тривала підготовка Збройних сил України до контрнаступу. Про це й поговоримо з Ганною Маляр, заступницею міністра оборони України. Вона долучається до нашого ефіру. Пані Ганно, вітаю вас. Доброго дня. Доброго дня. Отже, мініпуля – це головна перешкода контрнаступу. Це висновки західних ЗМІ. Чи справді саме це зараз відіграє вирішальну роль? І наскільки щільно заміновані території, що дало змогу росіянам створити настільки потужну перешкоду? Вирішальну роль грає декілька факторів, безумовно. З одного боку, це те, що ворог усвідомлює, що ми рано чи пізно будемо звільняти свої території. Тому, безумовно, вони готувалися, і це не пов'язано, там, скажімо, з можливим витоком інформації, чи тим, що у соціальних мережах про це писали. Це абсолютно логічні, нормальні речі, що ми будемо звільняти свої території. Відповідно, ворог повинен укріпитися максимально, щоб ми не могли це зробити, щоб зупинити наш наступ. Другий важливий фактор – це зброя. Річ у тому, що у ворога перевага в озброєнні, і ми постійно про це говоримо, це, власне, з початку повномасштабного вторгнення відбувається, тому що Росія готувалася 30 років до такої війни, і ресурси цієї країни, безумовно, великі. Вони можуть собі дозволити бути в перевазі по озброєнню і по кількості бійців, тому що просто це велика країна. І потрібно розуміти, що наші війська, коли здійснюють наступальні дії, вони прориваються крізь усі ці перешкоди. Тобто це замінування, те, про що ви говорите, і безумовно на це йде час для того, щоб розміновувати. Це, в принципі, потужний опір з боку ворога, і це перевага ворога в озброєнні і в кількості людей. І, власне, те, що відбувається зараз, це знешкодження сили засобів ворога, це зменшення його оборонного потенціалу. Тобто наші військові роблять все можливе, щоб ворог на сьогодні менше міг чинити супротив, щоб у них було менше техніки, менше людей. І тому в новинах ви щодня чуєте, як добре з цим впораються наші військові, тому що щодня десятки одиниць військової техніки, озброєння, пунктів управління, пунктів скупчення їхніх військових, все це потрапляє під, ну, по суті, знищення з боку наших Збройних сил. Якщо говорити про далі про розмінування, а чого не вистачає Збройним силам нашим для активізації розмінування? Чи достатньо, наприклад, технічного обладнання? То тут важливо розуміти, є технічне обладнання і людський ресурс, і є межі, вищі яких складно перейти. Ну, скажімо, в Україні не буде більше людей, ніж їх є в Російській Федерації. Ну, просто по факту. Це перші моменти. По-друге, ви зрозумієте, що є технічні особливості. Не можна розміновувати швидше, ніж це технічно можливо. Тому що є, ну, певні вимоги там і безпеки, і розуміння, що буде з цією територією після розмінування. І там є певні правила. Тому швидкість, вона така, яка вона є. І я була присутня на навчаннях, на жаль, це не можна висвітлювати там публічно, але ми трішечки натякнули, показали, що наші військові постійно проходять тренування і навчання по розміновуванню. І перед тим, як той чи інший підрозділ іде саме для виконання таких завдань, ну, їх повинні навчати. І я на таких, ну, полігонах була, да, це все такі речі, які не можна поки що, поки йде війна, висвітлювати, показати, де воно, але воно є. І повірте, що там технологія розмінування, ну, наші використовують всі ці технології, які сьогодні в світі є. Але вони не можуть бути дуже швидкими, тому що це, ну, певний процес технічний. Ну, дай Боже, що називається, дай Боже. Тримаємо кулаки за це. Скажіть, будь ласка, ситуація на Сході загострилася, ворог продовжує зосереджувати зусилля там, на цьому напрямку. Наскільки складною є ситуація? І чи вдається нашим Збройним силам, попри все, просуватися? Ну, якщо можна про це говорити. На сьогодні що може допомогти ЗСУ в боротьбі на цьому напрямку?
Те, що відбувається на сході, це абсолютно передбачувана реакція ворога на наше просування. Дійсно, вони почали панікувати, тому що на Бахмутському напрямку, південний фланг довкола Бахмута, ми практично там щодня, хоч і потрошечки, але щодня просуваємось. І основні панівні висоти там на сьогодні зайняті все-таки нашими військами, і це дуже сильно дошкуляє ворогу. Вони, по суті, не можуть по Бахмуту ні пересуватися, ні вийти звідти. І безумовно, що вони використовують інші тактики для того, щоб зупинити наш наступ. Ну, скажімо, вони починають наступ на інших напрямках для того, щоб ми переключали свої сили і засоби для захисту інших напрямків. Вони таку тактику використовували і раніше. Ну, скажімо, на сході з січня місяця 23-го року вони відкрили, по суті, ну, для них, да, основний фронт, і для них там був повномасштабний наступ. Вони йшли по чотирьох напрямках: Мар'їнський, Авдіївський, Лиманський і Бахмутський. Це те, що щодня наші глядачі чують в новинах. Але до цих чотирьох напрямків регулярно вони по ходу самих подій додавали там то Шахтарський напрямок, то Куп'янський, то на Сватівському. Для чого? Для того, щоб розпорошувати увагу і наші сили, щоб ми не могли сконцентруватися в тому місці, де ми, скажімо, здійснюємо наступ. Тому їхня ключова задача зараз, значить, вони наступати не можуть там, тому що ви самі бачите, наскільки ефективно наші збройні сили їх зупиняють. Так, там постійно на цих напрямках йдуть бої, але ворог не просувається. Натомість, коли ми починаємо просування, вони включають додаткові напрямки наступу. Це зараз відбувається на Куп'янському напрямку. Дійсно, вони там з суботи наступають. Дійсно, вони туди підтягнули сили і засоби. Вони підтягують людей, техніку, але це відбувається у відповідь на наш наступ на Бахмутському напрямку. І зараз наші збройні сили дуже мужньо там протистоять. І потрібно розуміти, що так, як і росіяни швидко реагують на зміну оперативної обстановки, точно так і ми реагуємо. У нас штаби працюють там 24/7, і рішення приймаються цілодобово. А чи можна запитати про обстановку на південній лінії фронту? Сили оборони України там продовжують наступальні операції на Мелітопольському та Бердянському напрямах. Чи можна говорити вже про якісь результати? Звісно, якщо можна. Там також ситуація стабільна на користь українських військ. І ми там поступово, але дуже впевнено просуваємося вперед. Безумовно, з перешкодами. Серйозними перешкодами з боку ворога. Безумовно, що ключова задача для ворога – там нас зупинити. І вони, як сильний ворог, всіма силами це роблять. Тому наші збройні сили зараз повинні, по суті, пройти ці перепони з боку ворога. По-друге, підготувати обстановку таким чином, щоб можна було просуватися ефективніше. І ну, давайте згадаємо там Херсон. Ну, там теж не за один день було звільнено місто, там теж тривалий час готувалася ситуація і обстановка. І кульмінація зазвичай настає тоді, коли сторона ворога, по-перше, виснажена, по-друге, є, ну, формуються певні точки і місця, де найбільш успішно можуть діяти наші збройні сили. Пані Ганно, я вам дуже дякую за ваш час і за цю розмову. Нагадаю, що це Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, була у нас на зв'язку. Дякую вам.